Відомий вислів, не я сказав, благими намірами услана дорога до аду. Нічого поганого в тому, коли українці будуть господарями на своїй землі. Формально вони і сьогодні господарі. Але коли нам пропонують продати землю, я проти цього. Тому що я абсолютно переконаний, що треба торгувати не землею, а треба продукцією торгувати. І я не проти продажу землі, тому що я комуніст. Я автор закону про заборону Компартії. Я проти продажу землі з однієї причини. Тому що я точно знаю, що цю землю українські селяни і українські фермери не куплять. Тому що в них немає грошей. І в результаті продажу землі цю землю скуплять навіть не наші олігархи. Не Порошенки, не Косюки, не Бахматюки. Хай не тішать себе надією. Тому що прийдуть транснаціональні корпорації, які у своїх банках візьмуть нульові кредити під нульові процентні ставки, вагонами привезуть сюди до і люди в селі, доведені до зубожіння, за $300 віддадуть пай. А завтра прийдуть до мене, до майбутнього президента, і скажуть, дайте мені зарплату, дайте мені роботу, дайте мені пенсію. А я їм скажу, люди добрі, де я вам можу це взяти, коли ви продали те, що могло вас годувати, вас і ваших дітей. І вони мені цілком логічно скажуть, ми продали, бо нам треба було вижити, бо нам треба було полікуватися, бо нам треба було вивчити свою онуку чи купити їй житло. Тому коли розказують про продаж землі, то треба говорити чесно. Це перетворення українських селян на батраків. Тому, якщо уряд реально хоче, щоб українські селяни були власниками на цій землі, то він повинен зробити кілька ключових речей. Перше, ми зареєстрували зміни до Конституції, зібрали 175 голосів народних депутатів. На жаль, там немає підпису Тимошенко, тому що вона, будучи прем'єром, хотіла землю продавати. І сьогодні фактично нинішня влада продовжує політику Тимошенко по продажу землі іноземцям. Ми пропонуємо в 41 статті Конституції записати, основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Ви спитаєте, для чого? Дуже просто. Візьміть нашу найкращу конституцію. І ви побачите, що в цій найкращій конституції жодної згадки про фермера і про селянина немає. Я вважаю, що це нонсенс. Україна, яка годує пів Європи і пів світу. Минулого року ми зібрали понад 60 мільйонів зернових, більше 40 мільйонів тонн зернових вивезли. І в українській найкращій конституції немає загадки про фермерів. Тому треба закріпити це на рівні Конституції. Для чого? Щоб державна політика була відповідно до того, що фермери є власниками. А щоб вони стали реальними власниками, щоб та земля її годувала, фермерам треба небагато. Дайте дешеві кредити. Тут про 226 голосів важко собі подумати, а про 300, про конституційну більшість і про внесення змін до Конституції просто за голову. Як співали в одній відомій радянській пісні, а я вчився в інтернаті, і в дитинстві, в дитдомі, в інтернаті ми суботу-неділю вивчали пісні. Я їх дуже добре пам'ятаю. Так от, одні радянські пісні співали. Ми рождені, щоб сказку зілать билью. Я доб'юся, щоб ці зміни до Конституції були прийняті, і щоб український фермер був господарем на землі. Фіксуємо. Чому я проти, хочу закінчити думку, чому проти продажу землі? Чому погано транснаціональні корпорації? Тому що головне завдання для транснаціональних корпорацій – це заробіток, швидкий заробіток. Швидкий заробіток можна отримати тільки за рахунок технічних культур – соя, соняшник, рапс. Їхні офіси знаходяться в Вашингтоні, в Брюсселі чи в Москві. Тут вони заганяють техніку, обробляють, збирають технічні культури, виснажують землю і вивозять за кордон зерно. А потім в Україну привозять хліб, макарони, лапшу на вуха людям вішають і так далі, так далі, так далі. От що цікаве транснаціональні корпорації. Вони не будуть займатися тваринництвом, вони не будуть займатися соціальною сферою, вони не будуть займатися робочими місцями на селі. Чому ми наполягаємо, щоб були фермери? Тому що фермери, у нашому розумінні, не ті фермери, які сьогодні по 300 тисяч гектарів банк землі зібрали, щоб перепродати нашим братам-китайцям, то не фермери, а то глитаї, як писали наші українські класики. А фермери – це той, хто живе на тій місцевості, де обробляється земля. Фермер – це той, хто платить податки у сільську громаду, де обробляє цю землю. І фермер, який частину свого прибутку дає на соціальні питання. Ну, це якраз створення інфраструктури. На працевлаштування селян, на соціальну сферу. Подивіться статистику по сплаті земельних податків. І ви побачите, що найбільше фермерське господарство у нас Київ. Тому що всі компанії, які орендують землю по Україні, зареєстровані в Києві, платять у Києві податки.